Привіт! Ви із Суспільним. Сьогодні спілкуємось із предстоятелем Православної церкви України митрополитом Епіфанієм. Вітаю вас! Христос народився! Славімо Його! Ви сьогодні відправили перший молебень у Свято-Миколаївському соборі в Кременці. Розкажіть, як це було? Яка панувала атмосфера там? Це історична подія для Православної церкви України, адже наші українські святині повертаються в лоно визнаної нашої справжньої української церкви. І тому, коли збирається багато вірних, і ми разом підносимо молитви своєю зрозумілою українською мовою, ми молимось за Україну, ми молимось за перемогу, ми молимось за наших новітніх героїв-воїнів, адже від них зараз залежить майбутня доля України, української держави і української церкви. І на віки віки. Зараз ми проходимо великі випробування, які випали на долю нашого українського народу. Ми проходимо випробування, чи ми будемо як окремий народ, як окрема нація, чи нас не буде. Питання і зараз стоїть досить гостро, тому що ворог намагається нас знищити і поневолити. Але йому не вдалося знищити нас як народ. Ми зберегли свою українську ідентичність, ми зберегли свою мову, ми зберегли і відновили і державність, і автокефалію своєї помісної Української Православної Церкви. Ми радіємо, по-справжньому радіємо, бо тому що церква об'єднується поступово, адже це вже незворотній процес, і тому українські святині, які належать українському народу, повертаються до своєї справжньої української церкви. Враховуючи те, що ми досить недалеко перебуваємо від Почаєва, не можу не запитати про Почаївську лавру. Минулого року, тобто цього року в березні приблизно, там була створена релігійна організація Православної церкви України. Скажіть, будь ласка, яка далі її діяльність? Це поступовий процес. Це тривалий процес, подібний до Києво-Печерської лаври в місті Києві, адже ми хочемо, щоб цей процес відбувався спокійно і мирно, тобто без якихось протистоянь. І тому потрібен час. Протягом цього часу, вже за 2 роки до нас долучилося понад 2000 релігійних громад, і тому і в даному випадку це стосується і Почаївської лаври. Поступово. Я переконаний, що ми будемо служити і у Почаївській лаврі. Це тільки питання часу, адже цей процес незворотній. І тому він в кінцевому результаті приведе до того, що в Україні всі православні будуть належати до визнаної вже автокефальної помісної православної церкви. І тому потрібен час. Час лікує, час допомагає, час сприяє. Ми бачимо соціологію, яка чітко свідчить про те, що абсолютна більшість православних в Україні підтримують саме єдину церкву, визнану церкву.
люди не бажають бути і надалі в складі російської православної церкви, яка називає себе українською церквою, але насправді такою не є. Церква на чолі з митрополитом Онуфрієм, це в Україні митрополія Московського патріархату в Україні, є невід'ємною частиною російської православної церкви, яка маскується під назвою Української православної церкви. Поки що ще є ті, які до кінця не розбираються, вони введені в оману, вони вважають, що це українська церква, але прийде час, коли вони зрозуміють, усвідомлять це поступово, тому що тривалий час ми йшли до цього. Вона три десятиліття успішно проповідувалася ідеологія руського міра, і вона, на жаль, просіла досить глибоко в мізках багатьох українців, які до цього часу ще вагаються, але я переконаний, що з часом вони зрозуміють і доєднаються. Ми спілкувалися декілька разів із теперішніми прихожанами Почаївської лаври. Вони нам відповідали про те, що коли тут буде Православна церква України, вони перестануть відвідувати святиню. На вашу думку, яка робота має бути проведена, аби ці люди не відвернулися від церкви? Ми вже маємо певний досвід. І бачимо на тих парафіях, які долучилися до нашої церкви, що на початку є певне несприйняття тієї громади, невеличкої громади, яка не пориває стосунки з Московським патріархатом, а залишається їй вірна. Але з часом, це мені вже констатують священники, які долучилися до нашої церкви, що на початку, коли священник оголосив, певна частина парафіян покинула його громаду, частина хору покинула громаду. Але через деякий час, через місяць, два, три, більшість повертається назад. І я от запитував одного священника, він на початку трішки такий був схвильований, що частина громади покинула, але через місяць я зустрів його і запитую: «Отче, як у вас справи?» Він каже: «Ви знаєте, стало набагато все краще. Хор став більший, стало більше парафіян, багато повернулося тих, які не ходили принципово до Московського патріархату». Тобто потрібен час. Люди повинні переосмислити, зрозуміти, а потім вони змінюють свої позиції, свої погляди і повертаються назад до тієї громади, в якій вони перебували. Попрошу вас ще прокоментувати ситуацію із Українською греко-католицькою церквою. Її предстоятель неодноразово повідомляв, що вони хотіли би співслужити у Почаївській лаврі. Яке ваше бачення? Чи таке можливо? Ну, ми поки що не обговорювали це питання, але Почаївська лавра є православною святинею і повинен бути один господар. Не може бути декількох господарів. Тобто ми не забороняємо, якщо Почаївська лавра буде належати Православній церкві України, то ми будемо дозволяти і паломникам, і вірним приходити, звершувати молитву, а не буде тієї ситуації, яка зараз є. Ви знаєте, що заборонено і нам, і греко-католикам практично звершувати там молитву, відвідувати і так далі. Тому ми претендуємо на Почаївську лавру, ми вже створили юридичну особу, і тому будемо робити все для того, щоб ця велика святиня українського народу була в українській церкві. А всі українці будуть мати можливість разом підносити в ній свої молитви. Періодично з'являється інформація про те, що Російська православна церква дуже активно діє за кордоном, вони збираються на мітинги, відкривають нові храми. Скажіть, будь ласка, яка робота Православної церкви України зараз проводиться за кордоном, наскільки вона активна? У нас є створена місія, відповідна, яка опікується громадами, опікується українцями за кордоном. Тобто в різних країнах це відбувається по-різному. Це залежить від країни, якщо це православна країна і там є помісна своя православна церква, тоді ми налагоджуємо контакти з тією церквою. Якщо це, наприклад, Європа, де є митрополії Вселенського патріархату, ми також у співпраці з місцевими архієреями надсилаємо священників, які їздять час від часу, бо, от, наприклад, я нещодавно відвідав і Швецію, і Фінляндію, і там є запит, ми надсилали священника на Різдво, який їздив, бо наші громади дуже часто не мають можливості повноцінно утримувати священника постійно, тому вони запрошують тільки на великі свята. І тому ми
робимо все від нас залежне для того, щоб наші вірні, перебуваючи тимчасово у зв'язку з війною за кордоном, я їх називаю навіть біженцями, тому що якось таке слово вживати, вони тимчасово перебувають за кордоном, і коли завершиться війна нашою перемогою, вони неодмінно повернуться до України, але ми не полишаємо їх і там, опікуємося духовно, тобто робимо все від нас залежне, те, що ми можемо зробити для того, щоб ними опікуватися, але Московський патріархат справді намагається і там працювати. Тобто Москва використовує навіть цю частину від України для того, щоб у своїх цілях там протидіяти і нашому визнанню, і знову ж таки тримати в омані тих українців, які полишили свою батьківщину у зв'язку з ситуацією в Україні. Розкажіть, будь ласка, наскільки зараз активний перехід священників Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України? Долучаються відповідно громади, долучаються парафії з боку Московського патріархату, і частково також долучаються до цього процесу і священники Московського патріархату. Не всі, тільки частина. Тобто ми запрошуємо, ми відкриті, ми свідчимо, щоб також і духовенство долучалося до цього процесу, але не всі долучаються. На жаль, але нам вистачає священників, ми обслуговуємо ті парафії, які долучаються до нас. І прийде час, коли вони теж зрозуміють, бо які ж вони пастирі тоді. Якщо вони служили, там є приклади, по 30 років священник обслуговував громаду, і громада практично 100% звернулася до нього, як до пастиря, що вони бажають змінити юрисдикцію, а він покидає їх. Тобто, як пастир може покинути свою паству, це тоді не пастир, а наймит. І тому справді добрі пастирі, священники, які опікуються своїми громадами, вони слідують за на прохання громади і долучається до нашої помісної Української православної церкви. Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм.